Архієпископ Аугсбурга освятив місце і наріжний камінь нового римсько-католицького храму у Радехові на Львівщині. Урочиста меса відбулася 4 червня у переддень Зелених свят зіслання Святого Духа. Голова делегації німецьких єпископів, які цими днями відвідували Україну, його преосвященство Бертрам Йоганнес Майер, у присутності архієпископа Львова Мічислава Мокшицького та єпископа Віталія Скомаровського після освячення символічно замурував наріжний камінь нового храму у Радехові, будівництво якого буде фінансово підтримувати Аугсбурзька дієцезія. Покровителем нового радехівського храму буде святий Йосиф. Архієпископ Бертман Майер також виразив свою готовність, і що буде нам допомагати в будові цього костела. Так що йому дуже ми за це вдячні. Мої дорогі, також хочу сердечно привітати єпископа Віталія Скомаровського дієцезії Луцької, ксьонза Юзефа Леговича, пролата з Жовки, отців наших Казиміра, Сокала, ксьонза Миколая з Червонограду, ну, а перед усім також нашого настоятеля, отця Станіслава, дякуючи йому за душпастирську працю тут і за приготування цієї урочистості. Цю чивецького м'єтек. Дякую дуже, архієпископе, за ці привітання, за ці слова сердечні. Подяки теж архієпископу Мечиславе. E abbiamo sentito dalla bocca dell'arcivescovo vostro che in alcuni paesi del nostro continente le chiese chiudono. Voi invece fate un altro segno, voi volete costruire una chiesa, voi volete aprire una chiesa da voi. І так, як ми чули з уст архієпископа Мечислава, що в багатьох країнах Європи закривають церкви, ви робите зовсім інший знак. Знак, що ви відкриваєте церкву, що хочете в цю церкву будувати. Questo è non soltanto un simbolo, un atto storico per il vostro villaggio, e anche una testimonianza. E saluto particolarmente i giovani. Voi siete il futuro della parrocchia, voi siete il futuro della chiesa, generazioni vanno e vengono, ma voi rimanete perché su di voi, io penso, la chiesa del futuro cresca e si costruisca. І це не тільки подія історична для вашої місцевості, це теж свідоцтво. Свідоцтво віри, що Христос хоче жити серед вас. Особливо вітаю молодих, молодь, яка тут є зібрана серед нас. Ви є майбутнім нашої церкви. Минають покоління, минають різні події, але церква завжди є живою, і тому особливо ми вас вітаємо серед нас. Наріжний камінь для нового храму у Радехові привезено із святої землі, по якій ходив ваш опікун святий Йосиф, зазначив у своєму слові єпископ Бертрам Йоганнес Майер. Архієпископ Мічислав Мокшицький подякував єпископу Аугсбурга Бертраму Майеру, з яким мав нагоду співпрацювати ще з часів понтифікату Йоанна Павла II, та висловив щиру вдячність за цей візит солідарності та допомогу німецьких католиків Аугсбурга у побудові нового храму на теренах Львівської архідіоцезії. Богом грацію подію, хай буде слава, любов і поклоніння, слава, любов, ся Ісусу. З місту Булли, яку за мить підпишуть єпископи, священники і представники, які відповідальні є за будову. Цей лист, ця була буде після підписання разом з наріжним каменем вмурована в стіну майбутнього храму. Угу.
anche la fotocopia? Cioè? Sì, sì, va bene, va bene. Facciamo una fotocopia, sì, con sì. Il colore così. Sì, sì. Lei è canonico della cattedrale anche, sì, a Leopoli, il decano. Sì, sì. Sono anche quello che costruirà questa chiesa. Sì, sì, sì. Lui ha fatto la chiesa di San Giovanni Paolo II. Ah, sì, sì, sì. Dove Parolin ha benedetto la pietra. Soltanto di fare pressione. E tenere, premere e tenere. La pietra angolare è piccola, piccolissima, ma ha una fortezza, ha forza spirituale. E secondo me anche questo è un simbolo per la nostra fede che rimane stabile. Цей наріжний камінь є дуже маленьким, але вона має дуже велику сильну силу, велику духовну, на якій буде збудована церква. Prima nella preomelia ho parlato di Pietro, che è a Roma, anche i suoi successori, ma abbiamo un altro, più prezioso territorio, la Terra Santa. E questa pietra proviene dalla Terra Santa, almeno così importante come il terreno della Santa Sede al Vaticano. На початку я говорив про наріжний камінь, який знаходиться в Ватикані, про пап римських, які є наступниками святого Петра, які є каменем, а цей камінь походить від святої землі, де там є теж місце святе, на якому, по якій ступав Ісус Христос. І святий язик. Чи вже пропущу? Чи вже біскупів Італії? Князя миру, люди Божі. Не скриваю зворушення цією урочистістю. Вона імпровізована, вона здається, але вона так дуже глибока. Ми є свідками історії, яка твориться на наших очах. Часом нам здається, що історія – то є те, що є в книжках. Ні, історія – то є те, що є на наших очах. Dominus vobiscum, tecum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, et hoc usque in seculum, adiutorium nostrum in nomine Domini, sit celum et terra, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Jesus Christus. In saecula saeculorum. Amen. Grazie.